Регулярні фізичні вправи викликають ряд позитивних змін в організмі і захищають організм від небезпечних захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує дорослим людям включати не менше 75 хвилин енергійних вправ або 150 хвилин спокійнішої активності протягом тижня. При цьому Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що це необхідний мінімум. Щоб отримати додаткові переваги для здоров'я, потрібно займатися більше 300 хвилин із середньою інтенсивністю і 150 хвилин з високою на тиждень. Приблизно стільки ж потрібно, щоб зберегти еластичність великих центральних артерій до самої старості. Якщо ж не вистачає часу на спорт, то людина може спробувати високоінтенсивні інтервальні тренування. Вони так само ефективні для серця і судин, як і звичайне кардіо, але займають набагато менше часу. Головне, завжди пам'ятайте, для життя нам необхідний рух. І як досягти більшого при невеликих зусиллях? Максимум при мінімумі. Як тренуватися, щоб отримати максимум користі? Вітаємо вас в програмі «Є проблеми». З вами і ведучий Сергій Антонюк. Та Артем Щербанюк. Нагадуємо, що в нашій програмі ми розглядаємо різноманітні проблеми зі сфери релігії, економіки, політики, соціальної та інших сфер, але через духовну призму. І як ви зрозуміли з вступного сюжету, сьогодні ми будемо говорити про здорове тіло, про спорт в нашому житті. І ми цю тему так умовно назвали «Максимум при мінімумі». І спілкуємось ми на цю тему з фахівцем у сфері фізичного розвитку тіла, лектором з підготовки тренерів, власником та головним тренером фітнес-клубу BoFit, автором книги «Stay Sore», що значить, можна перекласти, як «Залишайся в тонусі», Богданом Скіцько, який знаходиться в Сполучених Штатах в місті Клівленд. Богдане, доброго дня, вітаємо тебе і раді, що з нами на зв'язку. Дякую дуже за запрошення. Так, раді б з'єднатися знову, сконтактуватися і поговорити на, кажуть, на фахову тему для тебе про спорт. І ми вже якось говорили на тему взагалі, як розпочати і як робити, займатися спортом для здоров'я. Сьогодні би хотіли так, як ми говоримо, в сучасних реаліях, так, інтенсивного життя. Багато людей, ну, це такий взагалі якби стандарт, що отримати максимум при мінімумі. Чи це можливо взагалі, якщо ми говоримо про спорт для здоров'я, для загального тонусу, чи можливо от взагалі ставити питання, що досягнути якогось максимального ефекту при мінімумі зусиллі часу? Дякую за запрошення. І так, можливо і навіть потрібно. Я завжди це я чуть не проповідую своїм клієнтам, в своєму залі, і вчу своїх тренерів, щоб вони те саме робили. Тому що діло не в тому, щоб чим побільше займатися, діло в тому, чим поефективніше займатися. Mm-hmm. Треба витягнути з найменшої кількості часу найбільший ефект. Я надіюсь, що всіх наших глядачів і слухачів є якесь життя, де в них є і робота, і, мабуть, сім'я, або якісь інші друзі. Треба на них всіх час теж знайти, тому не тратьте час в залі. Прийшли в зал або там, не знаю, на плавання, відпрацювали по максимуму, і все, пішли додому, живемо далі своє життя. Не потрібно проводити своє життя в залі. Але тут є один такий нюанс, що багато людей, коли думають, що ефективно або максимум при мінімумі, вони починають, я прийшов в зал і зразу беру якусь надмірну вагу, починаю рвати зв'язки, можливо. Пішов бігати, та, зразу пішов побіг бігати, 10 кілометрів. Зразу 10 кілометрів і так, щоб впасти і вже не встати після того, або якісь інші речі. Наскільки це ефективно, чи це вже трошки безумство? Ну, звичайно, потрібно там стандартні правила тренування, це розминка якась мусить бути. Але якщо ви продовж деякого часу займаєтеся, то будь-хто, то ти вже знаєш своє тіло, ти вже знаєш, що воно може, де можна. Тобто те, що для мене розминка буде, це для когось іншого буде тренування. І навпаки, є люди, на яких я дивлюся, і вони розминають моїм максимумом. Тому ситуація індивідуальна. Прийшов, розрівнявся, підготувався, зробив по максимуму, як ти кажеш, мені це подобається. І все, і додому пішли. Дали тілу причину помінятись, адаптуватись до тієї ваги, або до того навантаження, або до того бігу. І пішли додому, живемо своїм життям. Ну, а як, якщо от ми кажемо оцей максимум при мінімумі в спорті, що яким чином це
ну, можна практично представити якимись такими принципами універсальними. Тобто, я приведу приклад, що якщо ми проведемо паралель, і знаєш, ти як людина віруюча також, що якщо ти хочеш в духовному тонусі залишатись, як це максимум і примінювання? Ну, я так собі думаю, ти щодня ти там маєш якийсь час короткий для молитви, для читання Біблії. Один день в тиждень ти приділяєш цьому якби цілий день більше часу. Це такий режим, якби універсальний духовного тонусу, максимум при мінімумі. Ти можеш і більше, але це такий мінімум. Так? Чи є якийсь такий режим в фізичному сенсі для спорту, що ти от досягнув? Є, але мені здається, що ти говориш про час, скільки часу ми проводимо. Я говорю про інтенсивність. Угу. Людина, яка тільки прийшла до Бога, вона буде читати там певні вірші. Там «Бог мене любить». І це от для неї відкриття. А людина, яка вже в церкві декілька років, можливо, десятиліть, вона буде розбирати книгу «Об'явлення», і розбирати вже в той самий 5-10 хвилин, можливо, навіть, але більш глибші питання. Так само зі спортом. Ти можеш прийти і підняти там на біцепс гантель, а ти можеш прийти, поставити штангу на спину і за тих 5 хвилин присісти. Де буде більша інтенсивність, де буде більша вага, розумієш? Тобто діло зовсім не в часі. В мене в залі, я власник залу, в мене в залі тренування триває 30 хвилин. Люди всі привикли до години. Як це 30 хвилин? Що я зроблю за 30 хвилин? Ще ні разу не було за моїх 10 років тренувань, навіть більше, ні разу не було, що хтось жалівся, що за тренування закоротко. Більше того, майже всі жаліються, що вже не можуть дочекати, щоб воно закінчилось. Та-та, ну це щось подібне, як коли багато людей, хто не знає, там планку, наприклад, ти стає, думає, та що там без проблем? 5 хвилин, 10, година, проходить 30 секунд, людина без підготовки, для неї планка вже непідйомна стає. Ну, а в мене в залі планка з бліном на спині, ми скорочуємо час, а скорочуємо. Тоді до 10 секунд. Так, є одне таке запитання, зразу походить, пані донечки теж займається спортом, і одна з гімнастикою, і от вона стає на шпагат, і їй подобається сидіти на шпагаті, скажімо так. Вона сіла на шпагат, і може там півгодини, годину сидіти і з нами розмовляти, або щось робити. Ну, і я розумію, просто я знаю, скільки це часу зайняло, з якого віку там вона займає 6 чи 7 років вже займається гімнастикою. Я розумію, що цього досягнути в такому віці, як я, вже, ну, майже нереально, або може реально, але й набагато важче. То все-таки, як би ефективно і правильно собі ставити пріоритети, щоб в правильному напрямку рухатись? Поступовість, частота, можливо, якісь спеціальні є навантаження для людей, які починають, щоб от вибрати правильний шлях саме в розвитку. Чи це кожен день, чи через день, зранку, в обід, вечір, отак, як говорилось, півгодини, а може годину? Якщо глядач почне з 5 хвилин, я вже буду задоволений. Треба з чого почати. Але, по-перше, це є дуже індивідуальна ситуація. Я на це вчився багато років, і в коледжі, і так далі, щоб вміти поспілкуватися з людиною, зробити декілька тестів і зрозуміти, як відповісти от на твоє питання. Mm-hmm. Але загалом, якщо скільки разів займатися, я би сказав, якщо один раз в тиждень, це просто наново мучити знов тіло. Два рази в тиждень можна більш-менш якось зберігати тонус. Три рази в тиждень можна вже розраховувати на якісь, можливо, невеличкі результати. Чотири рази в тиждень – це максимум. Якщо ти просто займаєшся для здоров'я, мені здається, більше 4 раз в тиждень займатися не треба. Позаймався, відпочив. А можна робити активне відновлення. Тобто я один день позаймався в залі, там, наприклад, там, щось, тренажери, гантельки підняв, гірку помахав. А наступний день я пройдуся, 20-30 хвилин пройдусь, щоб кровообіг був, щоб кров, молочну кислоту і всі ці елементи розкладу виштовхувала і проводила нові харчові елементи в ту частину, яка там була, кріпатура, щоб відновлюватися. Тобто інтенсивно позаймався і просто порухався наступний день. Якщо це просто людина, яка займається для здоров'я, просто мати один день між тим, два дня підряд, мабуть, не варто займатися. Якщо ви це дуже любите, можна.
Але загалом сильно позаймався, сильно відпочив. Сильно позаймався, сильно відпочив. А якщо по тривалості, хоча вже сказав, що можна півгодини, так, а достатньо, так, в принципі, що можна підібрати, але це йде мова, я наскільки розумію, що щоб воно було ефективне, таке заняття, навіть півгодини, то це все-таки має бути якийсь такий, ну, більше в стилі от якраз фітнесу, так, кросфітнес, коли ти робиш якісь певні кількість вправ інтенсивно одне за другою, тоді за короткий час, наскільки я розумію, так? Ну, звичайно. Чим більше стискаєш час, тим більше треба давати інтенсивності тренуванням. Ну, до певної міри, звичайно. Але, от, дивись, можливо, ти чув слово «табата». Так. Це походить з азіатських країн, я не пам'ятаю точно яка, здається, Японія. Угу. Там був табата-лікар. І він старався придумати, ну, знайти через наукові дослідження, знайти, як можна в найменший час впхати найбільше здоров'я для твого серця під час тренування. І вони дійшли взагалі до того, що можна за 4 хвилини позайматися для здорового серця. 20 секунд роботи, 10 секунд відпочинку і так 8 кругів. Тобто за 4 хвилини можна дати серцю причину стати сильнішим і здоровим. Але там треба відповідно певні зберігати правила. Тобто, то не тільки там біцепс піднімати, треба все тіло рухати. Тобто, це мусить бути вправа на все тіло, щоб чим побільше м'язів було задіяно, щоб чим побільше кисню потрібно було для тих м'язів для скорочення. Тобто, елементів є багато. Але направду, якщо ти можеш, я тебе під час тренування запитаюсь питання, а ти мені можеш спокійно відповісти, це не інтенсивно. Ага. Ти мусиш відповідати, задихаючись. Тоді я знаю, от ми наближаємося до інтенсивності, яка потрібна. Тому важко відповісти для всіх, але є певні тести і методики, як можна визначити. Це, до речі, цікавий, ну, як це загальносвітова вже тенденція, до речі, можна для наших глядачів поцікавитись так, що в інтернеті почитати і подивитись, як використовувати оця система Табата. Я і сам її випробовував. Це на ім'я оцього лікаря, так, і вона навіть програмка, навіть можна встановити, вона так і називається Табата, але треба знати, як вона працює, і краще ще порадитись, ну, я розумію, з тренером, з фахівцем особисто, для себе індивідуально. Так, я навіть їздив в інше місто, в Детройт, для того, щоб стати сертифікованим тренером саме по цій методиці Табата. Uh-huh. Але, ти знаєш, неважливо Табата чи будь-що інше. Треба просто, щоб твоє серце було в правильному місці і розуміти, що ти не просто там сидів собі на тренажері і помахав ручками. Якщо я приходжу, я хочу мати від того результати. Я використовую свій час, який би там не був, 20 хвилин чи годину по максимуму. Нащо тратити час? Богдане, ще одне питання. Ну, є багато людей, які дійсно цінують свій час, які готові вкладати і кошти, і сили, і все в своє здоров'я, і для цього готові знаходити час для тренувань. Але, ну, на превеликий жаль, я змушений, напевно, так сказати, навіть більшість людей, такі диванні експерти, вони сидять і кажуть, а що там корисного, то зараз от розказують, там, і цей чоловік на тому гроші заробляє, тому він всіх переконує, а цим двом їм потрібно якісь програми писати, тому вони цього чоловіка знайшли, і багато іншого. Як переконати таких людей, і чи потрібно їх взагалі переконувати в тому, що вони хибно думають? Але пропоную про це поговорити після паузи. Ми повертаємось в програму «Є проблема» і нагадуємо вам, що сьогодні ми говоримо, як зробити максимум при мінімумі, як ефективно використовувати той час короткий, який ми маємо для власного здоров'я. І спілкуємось ми на цю тему з фахівцем у сфері фізичного розвитку тіла, власником та головним тренером фітнес-студії BoFit, автором книги «Stay Sore» англійською, що можна перекласти як «Залишайся в тонусі», Богданом Скіцько, який знаходиться в Сполучених Штатах в місті Клівленд. Я ще раз коротко нагадаю питання для наших глядачів, в першу чергу, бо розумію, що ти запам'ятав. Як переконати таких диванних експертів, які сидять і кажуть, ви то говорите, бо вам то потрібно, а мені і так добре, і мені вага зайва не заважає, і я в себе взагалі прекрасно почуваю, і мені це не потрібно. Чи таких людей може не потрібно взагалі переконувати в чому? Знаєте, це духовна передача, в першу чергу, наскільки я розумію. Так. Відповідно, ми стараємося всіх спасти духовно. Але не всі хочуть спастись. Так само і тут. Здоров'я. Я би хотів всім дати здоров'я по максимуму. Але не всі хочуть його прийняти. Тому переконувати когось я не буду збиратися. Але якщо у вас є запитання, я залюбки вам відповім.
А друге, що ті, як ви кажете, диванні експерти, час покаже. І час вже навіть показує нам. Подивіться на людей, як вони жили, і як вони зараз виглядають, коли їм 40 стає, 50 років, 60, 70 років і так далі. Тобто просто подивіться на то, як людина провела час, і як вона зараз себе почуває і виглядає, і все стане зразу зрозуміло. А на рахунок цього також, якщо дивитись на різницю культур, то все-таки ми погодимося, що, наприклад, в європейських чи в Сполучених Штатах є загальна така культура от цього спортивного способу життя, якщо я не помиляюсь, так? Тобто люди там не тільки молодого, так, але й взагалі з молоді, середнього віку і старшого віку. Це не проблема, бо часом у нас, якби дивишся загалом на населення, наприклад, в Україні, ти розумієш, що у людей якось психологічно, що от ніби досягаю я там рівня 50 років, ну все. Якщо я займався навіть раніше, ну але вже з цього віку все, я пенсіонер там, чи збираюсь перед пенсійний вік. Який спорт? Ти що? Є купа клопотів. І по стану фізичному більшості людей віку ти бачиш, що люди, ну, запустили себе. І якось це скоріше така якась ментальність, така психологічна. Якщо говорити про зрілий вік, чи можна, от ми кажемо, максимум при мінімумі, уже нема тої енергії, нема тих сил, нема тої... А чому нема? Ти запитай себе запитання, ну, чому от, нема? Якби та, ну... Я тобі скажу, моя найстарша клієнтка була 98 років. Тому, якщо в тебе немає енергії, ну то в моєї клієнтки є. А чому? Напевно... Чому? Тому що вона продовжує займатися. Ага. Вік – це така цифра, про яку треба дбати. Розумієш? А чим ти старший, тим важливіше для тебе займатися. Тому що щільність, міцність кісток падає. Особливо жінки після певного віку, в них дуже міцність кісток падає. Найкращий спосіб це поправити, це є піднімати тяжості. Я всерйоз. Багато, скажімо, українських жінок, мабуть, будуть в шоці це чути і не хочуть це чути. Я не знаю, може хочуть. Mm-hmm. Але... Всі лікарі будуть казати, що підняття тяжості заставляє тіло лякатися тих тяжостей, і тоді тіло мусить брати нутрієнти, там, і кальцій, і так далі, в кістки їх запихати, щоб засвоювати. Засвоювати краще, щоб... Мені складно трошки на українській, тому що я це все привик говорити на англійській. Але воно заставляє тіло засвоювати елементи краще в кістках, в суглобах, в всіх тканинах. Це називається закон Вульфа, його можна прослідкувати, це біомеханіка, закон Вульфа. Тіло адаптується до важких навантажень і робить все міцніше. Плюс, якщо ти даєш фізичні, енергетичні затрати на тіло, заставляєш його працювати, воно старається виробити більше і мати більше запасу енергії на наступне тренування. Чим ти стаєш старший, тим тренування стає важливішим, ще більше, ніж для молодої людини. Тому що тут уже зовсім інші закони, якраз якщо ми кажемо так, що ніби коли молода людина, там природньо енергія виробляється таким природнім способом, накопичується, ну, її навіть надмір, то в зрілому віці, навпаки, треба займатись, щоб її зростити, її кількість і накопичити, щоб організм, бо вже сам організм сам по собі, в такому режимі звичайному, так? Він її не настільки виробляє. Тут треба зусилля прикласти. Так, от, наприклад, я сказав приклад для жінок, що після, особливо після менопаузи, щільність кісток дуже сильно падає. Їм треба піднімати, направду піднімати вагу. Це може бути 2 кілограми, це може бути 22 кілограми. Ти з тренером або сама працюєш і виробляєш це. Так само для чоловіків. Після певного віку рівень тестостерона падає, рівень гормону росту падає. Норадреналін падає, багато речей змінюється гормонально, в тебе менше енергії, в тебе менше сил для життя загалом. Підняття великої ваги піднімає стимуляцію нервової системи, відповідно вона реагує, виробляючи більше тих гормонів. Тобто це все, це не тільки вигляд. Вигляд – це побічний ефект гарного здоров'я. Mm-hmm. Тобто я працюю над виглядом, працюю над здоров'ям, а потім вигляд буде побічним ефектом здоров'я. Всім нам потрібно займатися. У мене клієнтів, які більше 70 років, ну не знаю, зараз десь 13-14 особисто тільки в мене, розумієш? Це дуже-дуже потрібно. Всі вони мені питаються перший день, а я не застарий для цього?
Чим старший, тим тобі це важливіше. Трішки з свого прикладу, я трохи маю зайвої ваги, так, добряче. Схильність. Так, або схильність до цього. І мав занадто багато. І колись ми поспілкувалися з дієтологом знайомим, дієтолог мені прописала, що потрібно робити. І я буквально десь біля півроку скинув більше як 20 кілограмів. Просто харчуючись правильно здорово. Потім я помітив, що вага перестала падати. І я дійшов до того рівня, що потрібно спортом займатися. Тому для мене це зараз актуально. І потрібно більше навантаження. І я от собі думаю, як мудро правильно поєднати тут харчування зі спортом і як краще для себе розписати дієту? Чи все-таки вартує йти до спеціаліста? Я вважаю, що загалом загальні правила ми всі знаємо. Угу. Тобто, якщо воно росте на дереві чи десь в кущі, то ми знаємо, що це добра їжа. Якщо воно росте в пластмасовому пакетику в магазині, мабуть, це не найкраща їжа. Справжню їжу, достатньо води, не пропускати харчування, а їсти збалансовано вуглеводи, жири і білки. Якщо не знаєте, що це база. Це варто подивитися в інтернеті, напишіть різниця між вуглеводами, жирами, білками. Тобто, загально, я думаю, ми всі знаємо, на ніч не наїдатися, не їсти там солодкого, випічки всякі, мучні продукти, так? Але більш детально варто звернутися до дієтолога, тому що є багато міфів. Дуже багато міфів, багато глупості люди люблять вірити, тому що вони звучать комфортно для нас, нам приємно в це вірити. Ну, але тут так само, якби, питання, от ми коли кажемо максимум при мінімумі, бо всі ці, от так, як зараз ти описав, це виглядає дуже жорсткий такий режим і раціон для людини, але в дійсності, якщо людина, от, ну, просто для здоров'я, для тонусу, невже це треба повністю так обмежити, чи все-таки можна якийсь рівень мінімуму, але, ну, всіх цих речей, такі, які не дуже корисні? Так, власне, якщо можна, я ще чуть-чуть додам до запитання, що дійсно страшно стає. Це ж потрібно півгодини себе мучити, а при тому обмежувати всіх задоволеннях і в їжі особливо. Ну, так багато людей думають, поки не почали. От наскільки це? А давайте ми поспілкуємося з дієтологом не про те, що нам треба обмежити, а про всі ті речі, які нам потрібні і можна, і багато. Угу. Все корисне. Тому все залежить від того, як ви собі психологічно поставите рамки які. Можна спілкуватися про те, що не можна, а можна поспілкуватися про те, що треба, як корисно, і можна багато. Не треба себе обмежувати. Просто загальні принципи від дієтолога почути буде дуже корисно. Можна змінити маленькі речі, які дадуть великий результат. І не обмежити, а просто збалансувати своє харчування трошечки. Можна ще запитання наостанок? Бо знаючи, що ти є фахівець, от саме власне сфері спорту, фітнесу, багаторічний, маючи свій спортзал, маючи тренерів, читаючи лекції, все, і в той же час ти людина віруюча. От скажи з твого досвіду особистого і, кажемо, роботи з людьми, клієнтів, а є якась, наскільки це пряма кореляція, взаємозв'язок, скажімо, духовного стану людини, духовного тонусу з фізичним. Ну, тобто, чи дійсності правдива ця приказка в здоровому тілі здоровий дух, чи все-таки це не настільки людина може бути не зовсім не великим спортсменом, але духовно сильною, і не завжди там великий спортсмен, там фізично здорова людина має здоровий дух. Я думаю, що в спортзалі під час тренувань ми в першу чергу тренуємо свій розум і свій дух. А тіло вже йде за тим, що твоє серце і розум тобі каже. Ти себе не заставиш чого зробити, ну тіло того не зробить. Ти мусиш спочатку прийняти рішення в голові, і потім серцем достатньо сильно в то вірити, щоб тіло мало змогу перейти цей дискомфорт, витримати цей дискомфорт. А друге, що скажу, майже всі психологи радять, що якщо в тебе є депресія, або будь-які інші психологічні моменти, рух і спорт можуть допомогти. Це перша річ, яку вони будуть пропонувати або навіть наполягати на тому, щоб ти зайнявся. У мене багато клієнтів приходять від психологів своїх, які мають депресії. Кажуть, психолог сказав мені знайти тренера, я подивилася, що в онлайн, що ти добрий тренер. І ми працюємо над психологічним станом людини вперше.
через вагу, але перше над психологічним станом. Дякуємо, Богдане. Дійсно гарна, змістовна розмова і за прекрасні відповіді. Так, чудово. Щиро дякуємо і бажаємо успіху в праці, в роботі, в допомозі людям, тому що ми розуміємо, що оце твоя мета – допомогти людям, як кажуть, всебічно розвиватись і тіло, і дух. Це очевидно. Дуже дякую за запрошення, було приємно з вами поспілкуватись. Бажаю всім глядачам і слухачам багато руху, здоров'я, радості і просто знайдіть, що вам подобається і працюйте в тому напрямку. Дорогі глядачі, звертаючись до вас, хочу так підсумувати і наостанок побажати вам міцного здоров'я. І пам'ятайте, що ви можете досягнути гарних результатів, витрачаючи на це не весь свій час, а лише невеличку частину часу. Але і ця невелика частина часу дуже необхідна для вашого здоров'я, для вашого особистого самопочуття, щоб ви були і духовно також здорові. Зазвичай, думаючи про фізичний тонус, здоров'я, красу і так далі, дивлячись на людей, які представляються, ми, звісно, сприймаємо це, що думаємо відразу, скільки років, скільки годин, скільки зусиль люди витратили на це. І, безперечно, так і є. Але реальність така, що сьогодні при досягненні, сьогоднішньому рівні досягненні знань в цій сфері, ми можемо знайти для себе оптимальний рівень і режим для того, щоб не тільки зберегти, а й покращити своє здоров'я. І пам'ятати, що покращуючи своє фізичне здоров'я, ми укріпляємо свою волю, свій характер, свій дух. Дякуємо, що ви були з нами в програмі «Є проблема». До наступної зустрічі. Нехай щастить. З Богом.